13 серпня на календарі в ефірі інформаційна програма «Час. Вечір добрий». В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Черги на кордонах, затори на КПП. Сміттєва проблема, полігони переповнені. Погодні зміни, спека відступає. Відпочинок з користю, дозвілля для школярів. У Берегові горіло приміщення колишньої школи. Як зазначили в головному управлінні Нацполіції Закарпаття 12 серпня о пів на 10 вечора, надійшло повідомлення про те, що на вулиці Льва Толстого в місті Берегово горить двоповерхова будівля. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що загорання виникло в частині будівлі ЗОШ номер 2, яка перебуває в недіючому стані близько 15 років. На місці цієї закинутої будівлі 14 років тому була школа, а вже вчора тут сталася пожежа. Оскільки будівля в аварійному стані вже 14 років, основним завданням рятувальників було запобігти поширенню вогню на розташовані поруч будівлі. О 21 годині 13 хвилині на пункт зв'язку ДПРЧ-12 Берегівського міського відділу поступило повідомлення про пожежу у окремо стоячій аварійній будівлі по вулиці Лева в місті Берегово. Наші підрозділи виїхали на дану ситуацію і вже у 21 годині 23 хвилини провели на місці бойове розгортання. В загальній кількості вогнем було охоплено 400 метрів квадратних горищного покрівлі даної будівлі. На місці події працювали рятувальники не лише з Берегова, а й з сусідніх населених пунктів. Техніки було задіяно 3 одиниці ДПРЧ-12, була техніка Дерцинської церковної пожежної команди і була пожежна машина із МПК «Славаріїво». У закинутій будівлі вночі могли бути безхатьки або підлітки, які часто гуляють у цій місцевості. Тому рятувальники ретельно перевірили усі приміщення. Не було жертв, тому що, слава Богу, там нікого не було. Це вже 14 років аварійна будівля пустує. І на даний час, може, хтось там і лізав, але по факту не було, тому що після ліквідації пожежі, яка була у 23 години 18 хвилин, додатково працівники чергового караулу 12-ї ДПРЧ обійшли всі ті приміщення, прилеглі, де міг би хтось знаходитися, з додатковою перевіркою даного місця. Подивитись на наслідки пожежі приходили люди з усього міста. Сьогодні тут і пан Петро, один із перших випускників загальноосвітньої школи номер 2. Зимою 1976 в грудні ми переїхали сюди. Ми, як кажуть, вважаємо перший випуск цієї нової школи. Строїлась нова школа і третя угорської в Бучі, і російська школа нам построїли. Ми переїхали сюди. Ця школа у свій час була однією з найрейтинговіших. 16 січня на сайті Берегово Тудей з'явилася інформація, що 2018 року на зустрічі з місцевими журналістами мер Берегова Золтан Бабяк повідомив, що прийнято рішення про передачу будівлі колишньої російської школи для створення на її базі коледжу Закарпатського угорського інституту. Як повідомляє міський голова Берегова Золтан Бабяк, внаслідок пожежі приміщенню школи завдано значної матеріальної шкоди, тож цей об'єкт потребує негайного ремонту та відновлення. При цьому міський голова зазначає, що з жовтня 2018 року об'єкт передано в оренду Закарпатському угорському інституту імені Ференца Ракуці II виключно для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Висловив вдячність рятувальникам та заявив, що зі свого боку місцева влада надасть всіляку допомогу для швидкої відбудови цього об'єкту. Інша пожежа втрапилась вночі з понеділка на вівторок у Мукачеві. Тут на вулиці Першотравнева набережна згоріла піцерія. Вогонь суттєво пошкодив хід та внутрішнє приміщення. Невідомий подзвонив правоохоронцям та розповів, що почув вибух, а згодом побачив, що горить піцерія. На місці правоохоронці вилучили речові докази. Вирішується питання про відкриття провадження за статтею 194 Кримінального кодексу України, тобто пошкодження майна шляхом підпалу. У Хусті ледь не загинув пенсіонер через залишену на плиті каструлю. Надзвичайна подія трапилась 12 серпня в одній з п'ятиповерхівок на вулиці Жайворонкова в місті Хуст. Як розповіли в ДСНС Закарпаття, до рятувальників близько обіду зателефонували стурбовані мешканці та розповіли про їдкий запах диму, який виходив з квартири на другому поверсі. Також сусіди повідомили пожежників, що в квартирі може перебувати власник 43-го року народження. Рятувальники миттю почали евакуацію.
У цілковитому диму вони виявили власника квартири без свідомості. Вогнеборці винесли чоловіка на свіже повітря та передали до рук лікарів екстреної медичної допомоги. На щастя, рятувальники встигли вчасно. Як виявилось, причиною задимлення стала каструля, яку пенсіонер необачно залишив на плиті. За 7 місяців 2019 року поліція отримала понад 2 тисячі заяв та повідомлень про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Про це повідомили у Департаменті інформаційно-аналітичної підтримки Нацполіції України у відповідь на журналістський запит. Так, у січні органи Нацполіції отримали 46 заяв та повідомлень про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. У лютому їх було вже 89, у березні – 83. У квітні кількість різко збільшилася до 302. У травні зростання продовжилось – 478 повідомлень. У червні їх було 784. У липні станом на 22 число поліція отримала 261 таку заяву. Таким чином, з січня по липень поліція отримала 2043 заяв та повідомлень. На якому етапі знаходиться запровадження реформи децентралізації в краї, говорили під час наради «Закарпатський ОДА». Зокрема, був присутній на ній заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства В'ячеслав Негода. Тож, коли чекати на затвердження перспективного плану в краї, мої колеги розкажуть. Закарпаття – аутсайдер у реалізації децентралізаційної реформи. Саме питанням, як пожвавити процес утворення громад у краї у рамках робочого візиту першого заступника міністра регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ, присвятили нараду в Закарпатській ОДА. Була накінець підписана робоча група по адміністративно-територіальному устрою кожної області, було тільки в Закарпатті не було. З причини, пам'ятаєте, з березня місяця ця виконання доручення уряду не було виконано. В липні місяці ця подія відбулася, розпорядженням була створена робоча група, і 30 липня в малому залі обласної державної адміністрації відбулося перше публічне обговорення і перспективного плану, і створення об'єднаних територіальних, і майбутні пропозиції до створення нових укрупнених районів. Зміну напрямку прискорення реалізації реформи децентралізації влади в краї очікують від новопризначеного очільника Закарпатської ОДА. Ми очікуємо те, що на рівні області буде схвалено перспективний план і на рівні уряду він буде затверджений. Таким чином, Закарпаття є останньою областю, але долучиться до всіх інших областей, де бачення формування спроможних громад буде сформовано, затверджено. І це таким чином стимулює тих голів громад, місцеве самоврядування, жителів, членів територіальних громад приймати рішення про добровільне поки що на даному етапі укрупнення, не чекаючи вже певного адміністративного рішення по завершенню реформи. Експерти рекомендують докласти зусиль, аби не втрачати можливостей для розвитку громад. Якщо б область саме з першого року проведення децентралізації не блокувала, а йшла саме на підтримку такого процесу, сьогодні, я впевнений, була б інша ситуація. Навіть по аналізу результатів виконання бюджету за 7 місяців цього року ми бачимо, якщо, допустимо, по Україні йде значне зростання понад 20% місцевих бюджетів, то на Закарпатті результати значно скромніші. І це, знову ж таки, тому, що не використані можливості, яке дає реформа децентралізації. На нараді обговорили необхідність винесення на найближчу сесію обласної ради затвердження перспективного плану розвитку громад. Це розблокує цей процес, вважає В'ячеслав Негода, і дасть можливість потенційним ОТГ ще до кінця року, до чергових місцевих виборів, використати останній шанс, аби встигнути пройти всі процедури і вступити у прямі міжбюджетні відносини з 1 січня 2020 року. Стратегію розвитку Карпатського регіону обговорили Закарпатській ОДА на закритій нараді в рамках робочого візиту першого заступника міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. В'ячеслав Негода вважає, це важливий напрям роботи, адже від його реалізації залежать перспективи 4 областей, які входять до складу економічного району – Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської. Було підписано указ президента саме стосовно того, що уряд повинен в 2-місячний термін розробити відповідну програму розвитку Карпатського регіону. Це до 4 областей стосується. І зараз наше міністерство спільно з обласними адміністраціями фактично почали процедуру саме узгодження певних дій, координацію певних дій з підготовкою проєкту програми. Цей указ базується на концепції, затвердженої урядом у квітні. До вересня заплановано розробити проєкт розвитку Карпатського регіону, який включає комплекс заходів та окрему державну бюджетну програму щодо їх реалізації.
Проте розвиток регіону залежатиме від ефективності діяльності органів місцевого самоврядування, владних структур та від координації роботи у рамках бізнесу, зауважив В'ячеслав Негода. Врешті від спроможності органів влади залежатиме результативність програми. Останнім часом на кордонах знову спостерігаються великі черги. Як зазначили в Чопському прикордонному загоні, така ситуація склалась через те, що у цей період багато людей їдуть за кордон у відпустку. Мої колеги відвідали контрольно-пропускні пункти, тож скільки доводиться стояти в заторах подорожуючим, дивіться у сюжеті. Останніми днями фіксуємо збільшення пасажиропотоку. Мають на увазі особи, які прямують на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України. В першу чергу це пов'язано з тим, що наразі маємо туристичний сезон, і в серпні місяці багато людей прямують як на виїзд з України на відпочинок, так і особи, які тимчасово проживають або працюють за кордоном, повертаються у відпустки додому. Зважаючи на це, прикордонникам довелося працювати в посиленому режимі. Протягом останніх днів було проведено декілька робочих зустрічей, як з угорською, так і зі словацькою стороною, щодо прискорення контрольних операцій, а також було збільшено кількість прикордонних нарядів, які були задіяні безпосередньо як для перевірки документів, огляду транспортних засобів, так і для контролю за режимом. Протягом лише останньої доби було оформлено понад 20 тисяч осіб у пунктах пропуску Чопського загону, із них понад 12,5 тисяч тільки на пункті пропуску Тиса, де в основному і спостерігаємо найбільші черги. Станом на 12 серпня близько обіду черги на пункті пропуску Тиса нема. Серед тих, хто очікує на перетин кордону, і пан Віктор, чоловік з дітьми, їде на відпочинок, а те, що черга невелика, вважає порятунком в таку спеку, бо інакше довелося прозвертатися. Мені разом на басейн. Ми якраз з дітьми на цю тему говорили, що якщо буде черга, розвернемо всі їдемо брати. Дивіться, вроді немає черги, то встигнемо. Що таке стояти в черзі на кордоні, з власного досвіду знає і Дмитро. Ця черга ще маленька, бо рік тому ми їхали по Краковцю, то простояли 17 годин в черзі. Ну, все ще нормально, це ще терпімо. Так само 12 серпня спокійно і майже без черг на пункті пропуску Ужгород. А от за останню добу тут прикордонники оформили близько 8 тисяч осіб. Більшу частину виїжджаючих у серпні за кордон складають туристи, які подорожують саме автобусами. Пан Василь, водій міжнародного автобусного рейсу, каже, часто через непередбачувані ситуації на кордоні у його клієнтів виникають форс-мажорні ситуації. Субота, неділя стоїмо по 5-6 годин. Саме гірше субота і неділя. Де люди опаздують, мабуть, на другі спої білети опаздують, не встигають на другі спої. Пустим скочись на влак, мабуть. І якщо пан Василь вже професійно може оцінити приблизний час до перетину кордону, бо їздить майже кожен день, то його тезка також. Василь на цей пункт пропуску прибув уперше. Я в перший раз їду сюди сьогодні, тому що тільки приїхав, тому що був тут в Ужгороді в гостях, і через Словакію, я в основному їжджу через Венгрію, так, там так 20 минут сідає, все там постоїв і поїхав. А тут не знаю, того приїхав, дивлюся, що скільки довго будемо стояти, не знаю. Та навіть невелика черга цими спекотними днями водіям здавалася довжелезною через погодні умови. Жарко. Як, п'ємо воду? Як ще рятуватися? Чи будуть черги на кордонах в наступні дні, передбачити складно, та зважаючи на те, що сезон відпусток триває, така ймовірність також зростає. Інфляція в липні була вищою, ніж прогнозували в НБУ. Показник інфляції в Україні, що пришвидшилась за підсумками липня 2019 року, в річному вимірі склав до 9%, був вищий прогнозу, який раніше давав Національний банк. У регуляторі зазначили, що відхилення обумовлено темпами зростання цін на окремі продукти харчування. Загальний показник інфляції перевищив траєкторію прогнозу Національного банку насамперед під впливом факторів з боку пропозиції продуктів харчування, зокрема внаслідок несприятливих погодних умов, йдеться у повідомленні. У Нацбанку також додали, що інфляційний тиск, виражений показником базової інфляції, в цілому відповідає очікуванням регулятора. Лідером зі зростання пенсії за рік склала Луганська область. Найменшими темпами виплати піднімали у Закарпатській. Про це повідомив фейсбук-директор Асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко. З 1 липня 2018 по 1 липня 2019 середня пенсія в Луганській області зросла на 20%, у Київській та Полтавській – на 18%.
Найменше зріс середній розмір пенсії Закарпатській області – всього на 15,5%. Найбільшу середню пенсію на 1 липня 2019 року отримували у Києві – 4148 гривень. Найменша була у Тернопільській області – 2315 гривень. Середня ж пенсія за липень 2019 року по країні становила 3006 гривень. Сміттєва проблема для Закарпаття не нова, однак найбільше стурбовані жителі гірських районів. Так, на Воловеччині всього один полігон, а ще тут не працюють фірми з вивозу сміття. Селяни поруються зі сміттям хто як може. Мої колеги розбирались з ситуації. Пляшки пластикові, скляні, консервні банки, навіть одяг – такі скарби нерідко можна знайти на берегах закарпатських річок. Яскравим прикладом є Воловеччина. Тут на березі річки Обранка сміття можна побачити прямо в мішках. А колись це було гарне місце для відпочинку, розповідає житель села Верхні Ворота Михайло Стасик. Звідки буде риба і так далі, а вода. Та то колись ходили туди, то аж у Славки. Та природа так організувала, що туди ходили купатися і брали з собою покрівці такої. Я туди давно не ходжу, бо безполезний номер. Не вода, а чиста грязь. У Воловецькому районі проблема зі сміттям на берегах актуальна не перший рік. Все через те, що в гірському районі один полігон. А ще тут не працюють фірми з вивозу сміття. Селяни пораються зі сміттям хто як може. Кожен по своїй думці, дівати де хоче. У нас є шпорт, кафельна, що спалюємо, а що утилізуємо. 8 років тому в районі встановили контейнери для сортування відходів. Голова села Верхні Ворота каже, провели виховні роботи з жителями, закупили спеціальний прес для пляшок. За роки тут назбирали понад 60 тонн пластику. Проте буквально за кілька метрів від контейнерів бачимо гору мотлоху. От є такі стихійні звалища, потім приходиться мені це все вбирати. І, на жаль, критична ситуація з вивозом сміття чи не в кожному районі області. Давно пора будувати в регіоні сміттєспалювальний завод, розповідають в обласній адміністрації. Однак інвестори не зацікавлені в будівництві. Все через відсутність зеленого тарифу. Не хоче, тому що це невигідно. А чому невигідно? Тому що енергія від спалювання сміття не включена у так званий зелений тариф. Як це зробити? Це може зробити тільки Верховна Рада. Неодноразово зверталася до нардепів з проханням надати сміттєспалювальним підприємствам вищі тарифи на продаж виробленої енергії з відходів. Це б дало змогу інвестору заробляти. Однак поправку в законі не реєструють. Тим часом жителі продовжують засипати береги непотребом. У великий полігон побутових відходів перетворюються річки. Із холодильника у пологовому відділенні в Ужгороді невідомі викрили 2,5 тисяч доз вакцин БЦЖ для новонароджених. Інцидент трапився у закладі 10 серпня. Про зухвалу та цинічну крадіжку, здійснену у пологовому будинку Ужгорода, повідомив заступник міського голови обласного центру Олександр Білак. У міськраді пообіцяли докласти всіх зусиль для об'єктивного та ефективного розслідування правоохоронними органами цього випадку, щоб винні особи понесли справедливе покарання. Варто додати, БЦЖ – єдина наявна вакцина для щеплення проти туберкульозу, яка входить до переліку основних лікарських засобів ВООЗ. На весіллі у Бергівському районі отруїлося 17 людей. Вони звернулися по медичну допомогу до Бергівської лікарні. Попередній діагноз – харчове отруєння. Усі вони 10 серпня були на святкуванні весілля в ресторані в селі Свобода Бергівського району. Потерпілих помістили на лікування до інфекційного відділення ЦРЛ. Їхній стан стабільний, загрози для життя та здоров'я немає. Близько 170 тисяч свиней в Україні було знищено у 2019 році в результаті спалахів африканської чуми свиней. Такі цифри назвав голова Державної служби з питань безпеки харчових продуктів і захисту споживачів Володимир Лава. Він зазначив, що динаміка спалахів хвороби в цьому році зменшилась більш ніж в 2 рази у порівнянні з минулим. Але все одно вірус час від часу дає про себе знати в домогосподарствах, населення та на товарних фермах. Він також зазначив, що однією з проблем в боротьбі з вірусом африканської чуми свиней є відсутність вакцини. Тому господарства вимушені боротися шляхом підвищення біобезпеки на фермах. Співробітники Свалявського відділення поліції встановили та затримали мешканця села Неліпіно, який пограбував свою колишню співмешканку.
До відділення поліції звернулася 30-річна мешканка міста. Жінка заявила, що її колишній співмешканець, перебуваючи в неї вдома, хопив її за руку, стяг із пальця золоту каблучку та втік. Вартість збитку склала близько 19 тисяч гривень. Працівники групи реагування патрульної поліції та кримінальної поліції Свалявського відділення оперативно встановили особу грабіжника. Ним виявився 36-річний мешканець села Неліпино. Викрадений перстень у нього вилучили. Літній дитячий табір «Камо Грядеші» вже в 11-те збирає дітлахів Закарпаття та цілої України для того, аби весело провести дозвілля та долучити їх до духовного життя. Цього року табір зібрав найбільшу кількість дітей – 170. Чим займаються діти в таборі 10 літніх днів – дивіться в нашому сюжеті. «Камо Грядеші» – православний табір, який працює кожного літа та куди з задоволенням приїздять відпочивати діти з усього Закарпаття цього літа із України. Назва табору «Камо Грядеші» – це слов'янське слово. Привести на українську мову – це «Куди йдеш?». Наше завдання – привести дітей до Бога, показати, по крайній мірі, напрямок, де є Господь, що робити. Головне завдання нашого табору – це духовне наповнення. Крім духовного, є ще і світські такі заходи. Дітям такий відпочинок до смаку, бо кожен знаходить розваги для себе. Ми зранку встаємо, зарядку робимо, і після зарядки йдемо у церкву, а після церкви йдемо їсти. Мені тут дуже гарно подобається, бо ми тут купаємося в басейні. Відпочиваємо, граємося. Є в таборі і своя валюта. Її назва – грядешики. Гроші є різного номіналу. Грядешики бувають різного кольору. Наприклад, купюра одного – жовта, три – синя, п'ять – зелена і 10 – червона. Там ще є 15 і 25. 25 фіолетового, а 15 світло-жовтого. Більшість заробляли за те, що грали в футбол і зайняли перше місце. За добрі справи, за те, що, наприклад, допомагав, читав молитви в храмі. Ну, і багато чого іншого. За ці гроші діти можуть скупитися в місцевому магазині та в останній день зміни придбати щось на ярмарці. Назбирати за час перебування в таборі бажано не менше 100 грядешиків. На даний момент я назбирав 64 грядешика. Ну, треба старатися ще 2 дні і ще можна збирати більше. Для тих дітей, які займаються в секціях, в таборі є можливість тримати себе в формі. Проводить тренування тут отець Василій. Ми бачимо, чим далі, тим більше, що дуже важко дітей залучити до спільної ігри, до спільних розваг. Діти бувають замкнуті самі в собі, вони інколи живуть ще віртуальним життям. Тому не гнушаємося ми і фізичного виховання. Діти бувають з різних сімей, які займаються в різних спортивних клубах. І на самом ділі, якщо подивитися, що ми хочемо, ні в якому разі людина не повинна обіжати і любити когось. Але чітко закликає нас і Святе Письмо, і наша совість захищати інколи слабших. Або просто бути захисниками своєї вітчизни. Цього дня у таборі з нетерпінням чекали на візит митрополита Феодора. А от бачу, ви плакати тримаєте. Давайте я подивлюся, покажи. Камо Грядеші. А хто там за священник намальований? Як звати його? Отець Марк. Отець Марк? Покажи. Зустріч проходила у формі діалогу. Діти задавали свої питання, а владика цікавився духовними знаннями малечі. Від такого спілкування усі були у захваті. Діти тут постигають саме головне, що треба в душі, що треба в їхньому житті, це є духовний зріст, духовна молитва, євангельські істини. І тому, як вже традиційно, завжди або раз, або якщо виходить декілька разів приїжджаю в цей табір, ну, ви бачили ці емоції тих дітей, наскільки радісно було мені ностальгійно згадати то беззаботне, красиве, гарне дитинство, яке кожен з нас мав колись давно, вже багато років назад. Я перший раз бачу владику. Красивий. Більше половини дітей вперше відвідали табір «Камо Грядеші». Серед них і маленька Анна, яка приїхала на відпочинок з Київської області. Дівчинка – донька відомого співочого священника, переможця проекту «Голос країни» Олександра Клименка. Дівчинка каже, так само, як тато, дуже любить співати. Про те, що вона донька Олександра Клименка, діти в таборі дізнались не відразу. Як на тій, що поприці, поки.
перший раз, десь сьомий день вже, ось так, післязавтра вже їдемо. Мені тут подобається, навіть діти ходили із масками собак і всіх. Тут дуже цікаво і мені тут дуже подобається. Наступного року, обіцяють священники, табір знову відкриє свої двері для дітлахів з різних куточків Закарпаття та України. «Укрзалізниця» хоче знову підвищити вартість пасажирських перевезень. Очільник «Укрзалізниці» Євген Кравцов вважає, що вартість квитків слід підвищити до собівартості пасажирських перевезень. Причиною чергового здорожчання компанії називають рекордні збитки від пасажирських перевезень. Водночас голова компанії повідомив, що «Укрзалізниця» не може самостійно задовільнити попит на залізничне перевезення, попри те, що щороку збільшує обсяги на пасажирських перевезень. Такі перевезення, навіть попри високий попит, залишаються збитковими для компанії. Зменшувати збитковість пасажирських перевезень «Укрзалізниця» планує шляхом підвищення ефективності витрат. В найближчі дні на Закарпатті значно похолодає. Протягом 14 серпня по території області очікуються значні короткочасні дощі та грози. Про це розповіли синоптики нашим журналістам. Тож більше про погодні зміни далі у матеріалі. Нинішня спека, що з понеділка тримається на Закарпатті, не рекордна. У 2015-му серпень був ще теплішим. Тоді фіксували температуру майже 38 градусів. Гарячіше бувало і цього літа. Підвищення температури синоптики пояснюють. Тому що зараз ми знаходимося в розмитому баричному полі. Тобто над нами немає ніяких жодних атмосферних фронтів, немає циклонів, антициклонів, які би зумовлювали якісь зміни в температурних режимах і в режимах там опадів і так далі. Тому виходить такий маленький штиль, грубо кажучи. Вже із середи 14 серпня ситуація зміниться. Із заходу на Закарпаття прямує атмосферний фронт, який зараз проходить над Угорщиною і Румунією. Разом з ним очікують зниження температури. Шквалисте посилення вітру може збільшитися до 15-20 метрів за секунду. Це зумовлює зниження температурного режиму по всій області орієнтовно на 5-9 градусів, тобто завтра, післязавтра і до кінця тижня температури будуть в діапазоні 23-28 градусів. В опублікованому обласним гідрометеоцентром штормовому попередженні йдеться. Протягом 14 серпня на території області очікуються значні короткочасні дощі та грози, в окремих пунктах сильні зливи та град. Під час гроз шквалисте посилення вітру до 15-20, а подекуди до 24 метрів за секунду. Схоже, погода триматиметься до неділі, а наступного тижня знову може стати сухо і сонячно. Температура ж зросте до 30-32 градусів. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Сусідські війни, питання благоустрою, вакцинація в краї, як берегтись від хвороб. Таким був день сьогоднішній очима наших журналістів. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.